сучасні технології вже, всі з ними знайомі, проте армія токи-токи доходить до цього. Наша задача тільки вести координати і все. Я можу це зробити в дорозі, або в залежності від того, де ми стали, він враховує вже дані по цілі. Боєзапас. Метеодані таке інше. Те статусу бачимо зелене-зелене. Це червоне, це нормально. Воно завжди таке. Все працює, все добре. Цезар дає можливість зайняти вогневу позицію і зробити перший постріл за час менше, ніж одна хвилина. Загалом закінчити ведення вогню по цілі, залишити вогневу позицію загальному за час від 3 до 5 хвилин. Це дає можливість діяти за принципом маневр, вогонь, маневр. Не знаходитись постійно на одній вогневій позиції. Есть? С тобой. Первый залп, а мне один шутин. Плюс. Заряжено, готовый. Другой готовый. Перший залп, а один шутин. 300! 30! 3! Заряджай! Мій досвід взагалі артилерійський почався ще давно, тому Цезаря я опанував дуже швидко. Звісно, без математики нікуди, артилерія, як каже наш командир, це точна наука. Для мене найбільша важкість – це був мовний бар'єр, тому що іноземна техніка, англійська мова, все таке. Саму систему опановувати не важко. Готовий! Гармата! Це звичайно стандартний снаряд, ми можемо перевести в бойове положення. Тобто розрив буде при дотику з землею або при розриву буде у воздусі. Біди! Самохідні арт-установки «Цезар» в калібрі НАТО 155 мм на теперішній час найбільш далекобійні з тих, які отримала Україна. Звичайним снарядом вони можуть дістати ціль на відстані у 38 км. Швидка стрільниць 4-5 пострілів за хвилину – це без проблем. Дальність стрільби дає можливість нам уражати артилерію ворога на будь-якій відстані від переднього краю, де б вона не стала. Тобто наразі перевага в дальній стрільби за нами. Арт-підрозділи, контрбатарейна боротьба – це техніка в районах зосередження, жива сила. Є вже підтверджені втрати, це близько 10 цілей знищено різного типу.